Кулик Максим и Кулик Алина. Грудин Влад, Агата Шарко. Сырец Богдан и Луговская Аня. Андрей Ромашко, Катерина Научи. Чура Матвей и Чура Влада. Шимак Федор и Бестужева Алина. Петрашкевич Данин и Гордонец Ева. Селивоха Стас и Карлаш Настя. Романович Роман и Ганна Капуста. Манчинский Илья и Манчинская Даша. Рафаэль Шеверчук и Васько Анна. Оскар Масловский и Ксения Николаевна. Сёнц Олег и Вероника Орта. Лучший Максим и Щеглова Ирина. Вадим Дымики и Марта Усад. Павел Марушевский и Ксения Коробка. Даниэль Лазарев и Илона Кудинова. Маша Манчинская и Ярославский Николаев. И последняя пара Сёнц Владимир и Полина Руса. Вітаю вас всіх, дорогі на нашому святі, наш баль прийшов сьогодні. І будемо в ближайші години, менавіта разом. І хотілося б пожадати нам усім, щоб цей час був часом споткання. Щоб ми не просто побули, не просто потанцевали, а щоб ми тут споткалися одно за одним. Щоб не были карасями, менавіта как убачили одного, были разом, и как сердце наповнилося теплынёй, спокоем, радостью, якої несе прежде всього Воскресіння Христа, а так само ми його удивлені потрапуємо ось таких наших споткань і святкувань. Так, всіх ще раз щиро вітаємо і жадаємо Божого благословення на це свято. І на самому початку я ще хотів відзначити, що наші Алена і Валера, да їх сьогодні особливий день, бо трошки років тому назад, это в этот день, я сегодня памятаю, сегодня занятный бал, усім, они стояли перед алтаром и заключали сюда служебный союз. Віншуємо вас і вірте, що сьогодні Божим разом маємо святкувати. І на самому початку хочу вас повіншувати. Алина
и Семенина Александрович.
што сёння будзе. Зразумееш, тады шмат чакае наперадзе, каштоўны кожны момант жыцця. Свята!
Ніколай. І прошу. Сьогодні завершає последній подарок, пожалуйста, Владимир и Полина. Льоша і Інна. Дякую. І ви. Подарочки. Лучший мой подарочек – это я. Заправди у вас трос.